Сьогодні у Рівненському обласному притулку для людей без місця проживання перебувають лише два чоловіки, яких у народі давно звикли називати бомжами. Житимуть вони та їм подібні у притулку протягом місяця. А далі ми будемо разом шукати йому місце, куди його можна оприділити. Чи в інтернат, чи, можливо, в якийсь інший заклад. Можливо, будемо шукати дітей, бо й таке буває, коли батьки пішли з дому і не можуть повернутися. Це особливо стосується психохроніків, які уходять з дому, і діти навіть не знають, де їх можна шукати. Георгій Сладковський, начальник управління соціального захисту населення, який курирує новий заклад, каже, що працівники управління та притулку допомагатимуть людям і при оформленні документів. Саме такої допомоги потребує пан Василь, нинішній мешканець притулку. Рідні його померли, а 5 років тому він залишився без житла. Документи вкрали. А де жили всі ці 5 років? Буває так, що у знайомих, буває, переночую, а так в під'їзді чи в підвалі. Ясно. Ну, а таких, як ви, в Рівному, без певного місця проживання багато, ви знаєте? Дуже багато, тільки ровенських я знаю, до сотні. Тільки ровенських. Без документів, без квартири, без грошей. Цей притулок, цей заклад, на вашу думку, цим людям здатен допомогти? Мені сказали, що тут, ну, поки що можна жити, а саме головне, що мені документи зробити. Без них я ніхто. Працівники притулку розповідають, що нині вчаться поводитися з таким специфічним контингентом, як бомжі. Останні, до речі, дуже задоволені ставленням до себе з боку персоналу закладу. Фінансуватиметься ж він з різних джерел. Ми вивчали це питання по Рівненській області, вивчали досвід інших областей і прийшли до висновку, що даний заклад повинен фінансуватися з державного бюджету. Це заробітна плата людей, які там працюють, деякі дрібні витрати також за рахунок бюджетних асигнувань. В той же час всі інші витрати на цих людей, які там проживають уже, ми практично за рахунок пожертв і гуманітарної допомоги. Місія безкордонів виділила частину матраців. Ми маємо отримати Міжнародний благодійний фонд «Мир» сам зобов'язався поставити білизну різноманітну і там деякі матеріальні цінності, які потрібні для даного притулку. Розрахований заклад на 40 осіб. Тут їх помиють, підстрижуть, поголять. По закінченні перебування безпритульні можуть розраховувати вже на постійне проживання в інтернатних установах області, в яких нині є понад 200 вільних місць.